хочуть забезпечити очне навчання у всіх школах. У Великоберезовицькій громаді збудували два укриття за 5 мільйонів гривень. Відсьогодні тернопільські тролейбуси працюватимуть без кондукторів на трьох маршрутах. Чи залишаться люди без роботи та що кажуть пасажири? Планують зробити простір для молоді. Волонтери руху «Будуємо Україну разом» відновлюють пам'ятку архітектури в Бережанах. Приміщення укриття знаходиться практично повністю в землі. Зверху нам всипаний шар землі товщиною 50 см, згідно норм. Директор гімназії у селі Петриків Великоберезовицької громади Василь Ковальчук показує новозбудоване укриття для учнів. У гімназії, де навчається 140 дітей та працює 35 людей, раніше сховища не було. Навчальний заклад працював за змішаною формою, а укриття для дітей орендували в сусідніх будинках. Будівництво укриття розпочали торік у листопаді. Плануємо з 1 вересня ці приміщення, які є, значить, умеблювати, поставити. Воно будувалося з блоків, 50-ка блоки, і зверху перекриття монолітна стеля, залита товщиною 30 см. У нас ось тут є помийники, санвузли для хлопчиків і дівчаток. Далі у нас передбачається отут бушила кабінка. Укриття Петриківської гімназії площею майже 300 квадратних метрів розраховане на 250 людей. Там облаштують 4 класи, щоб під час повітряних тривог продовжувати навчання. У Буцнівському ліцеї навчається 140 дітей. До цього часу тут також не було сховища. Тепер збудували найпростіше укриття, яке розраховане на 200 людей, розповідає директор закладу Роман Коляса. Це наш основний зал великий. Тут планується, буде поділено на два сектори. Це буде початкова школа і буде старша школа. Будуть розставлені парти окремо для початкових, окремо для старших дітей крісла. По можливості тут вже є заведений інтернет, по можливості буде проектор. Плануємо до вересня поставити облицювальну плитку. Самі умивальники є, унітази є. Тут знаходяться шахти вентиляційні. Ну, тут воно буде деякі складське приміщення, самі мотори, самі витяжки знаходяться в нас в цьому приміщенні. Два виходи, один і другий, як передбачено в укритті, щоб в разі чого, щоб по можливості можна було дітей евакуювати. Укриття навчальних закладів планують облаштувати до кінця місяця. Перед тим, як сховища використовуватимуть, їх має перевірити спеціальна комісія. До складу комісії входять рятувальники, поліцейські, представники влади та місцевого самоврядування, розповів начальник відділу освіти Великоберезовицької селищної ради Василь Цаль. Будували ми його за стандартами як найпростіше укриття, але разом з тим враховували безпекову ситуацію, тобто воно також має певні функції і протирадіаційного укриття, а саме має вентиляцію, має санвузли, має освітлення. На укриття Петриківської гімназії та Буцнівського ліцею з місцевого бюджету виділили майже 5 мільйонів гривень, розповів голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко. За його словами, ці укриття подвійного призначення. У мирний час їх планують використовувати як спортивні зали. На Буцнівський ліцей пішло майже 1,5 мільйона, а на Петриківську гімназію 3 мільйони 300 тисяч. Це з місцевого бюджету. І в планах у нас ще будівництво також укриття ліцею селища Велика Березовиця. Там будуть вже і субвенційні кошти, і 10% з місцевого бюджету. Анастасія Кисіль, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. До тролейбуса номер 2 заходить тернополянка Надія Полотнянок. Платить за проїзд кондукторці. Жінка розповідає, що раніше теж працювала кондукторкою. Я мала досвід в роботі, і мені здається, що таке, як є кондуктор, то це зовсім інакше. Що кондуктор пільнує салон, пільнує людей. Водій не буде цього пільнувати, бо він не має часу, він має кермо. А ми це пільнували. Відсьогодні у тролейбусах, що курсують за маршрутами номер 1, 3 та 10, діє безкондукторна система оплати. Про це повідомила начальниця відділу комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Тетяна Фурман. Система оплати проїзду автоматизована в Тернополі функціонує з 2016 року. І програмою впровадження такої системи було передбачено на перехід від готівки, виведення готівки, що ми зробили, встановлення стаціонарних валідаторів, та відповідно перехід на безкондукторну систему оплати проїзду з метою оптимізації витрат підприємства.
Ігор Репета їде в тролейбусі номер 11. Техніка йде вперед, розвивається і воно добре є. Хоча тут є ризик таке, або треба багато контролерів тоді, бо це є спокуса їхати так, не плативши. Тернополянка Софія Лисак прокоментувала зміни. Ну, мені зручніше, щоб його не було. Я постійно оплачую безконтактно, так, щоб біля дверей. Я постійно так оплачую, мені привичніше так. І тому мені немає різниці, чи є кондуктор, чи його немає. Сьогодні в тролейбусах, в яких діє нововведення, водій повідомляє пасажирів про відсутність кондуктора. Тролейбусом номер 10 їхала Вікторія Метражик. Мені дешевше купити квиток, що в кондуктора, що на валідаторі, бо так буде в результаті дешевше, ніж оплатити потім контролерам штраф. Про те, скільки грошей підприємство зекономить без кондукторів, зможуть підрахувати, коли завершиться тестовий режим, розповідає Тетяна Фурман. За її словами, деякі кондуктори зможуть перейти на посаду контролерів або мийників. Скільком людям запропонують ці посади, знатимуть у вересні. Наталія Бончук, Андрій Ніц, Суспільне новини, Тернопіль. 5 мільйонів 250 тисяч гривень виділили з обласного бюджету на відшкодування збитків, завданих негодою 25 липня. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, кошти спрямують на допомогу 4 громадам області, які постраждали найбільше. Це Копичанецька, Білобожницька, Гусятинська та Васильківська громади Чортківського району. Порядок і суми виплати будуть затверджені цими громадами на своїх виконкомах, відповідно, і на сесіях, які вони проведуть позачергово. Також після цього будуть здійснені всі виплати. Зараз ми за словами Володимира Труша, негода завдала збитків жителям Колиндянської громади, проте їх відшкодують за кошти місцевого бюджету. Нагадаю, 25 липня на Тернопільщині через грози, град та сильний вітер пошкодило будівлі та повалило дерева. Також тоді без електропостачання залишилося 35 сіл та селищ області. У Домі печалі священники відправляють панахиду за загиблим в російсько-українській війні військовослужбовцем Збройних сил України Юрієм Фурлою. Він загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. В останню дорогу Юрія прийшла провести його подруга Наталія Кумпан. Йому 3 рази він йшов сам, його вертали. А на цей 4-й раз дали повістку, йшов на роботу. 3 місяці, це 30-го числа, 3 місяці, як він прослужив. Грамоту пошани і скорботи мамі Юрія вручає майор міського терцентру комплектування та соцпідтримки Володимир Борущак. Попрощатися з військовослужбовцем прийшов його друг Іван Щур. Каже, знає Юрія з дитинства. В дитинстві разом бавились, був хорошим другом. Разом жили в гуртожитку довший час, потім розбіглися, через 10 років аж дибались. І почали наново товаришувати, бо був хороша людина була. Сам пішов у воєнкомат. У Юрія Фурли залишилися дружина і 3 дітей. Тарас Бурак, Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Волонтери руху «Будуємо Україну» разом відновлюють частину дворика міської ратуші в Бережанах. Анастасія Лук'янець із Запоріжжя приїхала до Бережан на тиждень. На даний момент ми знімаємо верхній шар бруківки, тому що він в дуже поганому стані і його треба перекладати. Зараз я конкретно знімаю верхній шар, а хлопці перевозять їх і складають в іншому місці, щоб його можна було потім вивезти, а те, що підійде, покласти назад. Анастасія Ладан також приїхала із Запорізької області. До табору «Бур» дівчина долучилася 1,5 року тому. Разом з подругою ремонтують одну з кімнат ратуші. Тут має бути простір для навчання та відпочинку молоді. Ми замітали, зараз позбуваємо старого покриття. Тут неймовірний колектив, скажімо так. Плюс я долучилася разом з друзями, тож то поїздка, і все було чудово.
виїжджати. За словами Дениса Власенка, координатора табору «Будуємо Україну разом» у Бережанах, кожного тижня до них приїжджають 30 нових учасників з різних міст України та світу. Були волонтери із Гонконгу та США, Чикаго, якщо я не помиляюсь. І це є таким дуже класним досвідом поширення волонтерства не тільки серед української молоді, а й приклад міжнародних волонтерів, які теж приїжджають, не дивлячись на війну. Координатор каже, проєкт фінансують благодійні фонди, а бережанська громада допомагає з вивезенням сміття. Конкретно в Бережанах за підтримки «Разом for Ukraine» – це волонтерська американсько-українська ініціатива. І вони підтримують це також. Забезпечують будівельними матеріалами, забезпечують забезпечення для харчування волонтерів, тобто страхування волонтерів. На заміну дверей, вікон, опалення, там, наприклад, Фосмішка.ua, там я можу помилитися в коштах, можливо, 1150-200 тільки дали. Науково-працівниця Державного історико-архітектурного заповідника Бережан Надія Ковальчук каже, Бережанську ратушу побудували у 1800 році. У серпні 2021 року її внесли в програму «Велика реставрація», під час якої історичну будівлю мали б відреставрувати. Остання така комплексна реставрація пам'ятки, навіть не реставрація, а ремонт, це було близько 50 років тому, коли почали пристосовувати ратушу під музейні приміщення. Ратуша і замок – це дві пам'ятки архітектури національного значення, які перебувають в заповіднику на балансі. Працюватимуть волонтери у Бережанській ратуші до 27 серпня, розповів Денис Власенко. За його словами, бур виник у 2014 році як волонтерська акція Української освітньої платформи, щоб відновлювати будинки, які російські війська знищили під час війни. У 2022 році бур зареєстрували як громадську організацію. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Михайло Пославський запрошує нас до саду, який посадив сам. Розповідає, тут відпочиває і відволікається від думок про війну. Перед війною я десь 2-3 роки посадив садок молодий. І от вже є перший урожай. Посадивши яблуні, 8 штук теж дали того року, трохи є урожай. Вродила вон, що ж гиляки нагнулися. Це ранній сорт, і як буду їхати, то візьму побратимам з собою, щоб скуштували, попробували вітамінів. При згадці про побратимів Михайло бере до рук телефон і набирає номер свого товариша. Здоров'я! Що у вас нового? Тримаємося. Всі живі, здорові. Це саме основне. Всім привіт! Добре. З 2014 року Михайло воював на сході України. Після демобілізації повернувся до мирного життя. Розповідає, працював електриком, їздив на заробітки за кордон. Там і отримав звістку про війну. Зараз Михайло служить на Донеччині. Виконує бойові завдання у складі 44-ї окремої артилерійської бригади. Розповідає, 15 червня під час одного з боїв отримав поранення. Тоді втратив найкращого друга Олега Хомку, який також родом з Тернопільщини. Загинув під час артобстрілу, на нас кинули авіаційну бомбу. Мене викинуло ударним хвилям, а його не викинуло, його посікло осколками. Я його до кінця життя буду пам'ятати, бо це чудовий друг, вірний товариш. Його з осколковими пораненнями та контузією доправили до військового госпіталю, розповідає чоловік. Каже, лікарі поставили його на ноги, але шматки металу досі залишаються у його тілі. Зараз Михайло проходить реабілітацію у рідному Струсові. Підтримує сина і мама Володимира. Жінка показує прапор, який син привіз із фронту. Прапор син привіз з 14-го року з війни, 14-15 рік, як був на війні. Привіз старенький, пожмаканий, такий з боїв. А я мала цей новий прапор. Мені священник посвятив його, і він переписав зо старого. А той старий, напевно, забрав за собою далі на війну. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.